«Укрнафта» запустила процес зупинки видобутку нафти на Надвірнянщині через те, що «Укрзалізниця» припинила ритмічну подачу цистерн. До кінця літа минулого року робота із поданням ємкості для перевезення була безперебійною, але вже восени почала давати збій. Перші дзвіночки пролунали восени минулого року. Тоді, завдяки навіть там особистим якимось стосункам правління і «Укрзалізниці», і якось вдалося вирішити ситуацію, і, в принципі, до червня місяця у нас питання з відвантаженням було тільки в обсягах, що подавалися бочки не в тій кількості, яка необхідна. З 22-го, остання нормальна була відгрузка 22 червня, коли поїхали від нас бочки завантажені товарною нафтою. Потім місяць жодної бочки не поставили. 20 липня прийшов ще один состав, 50 із 220. От і вся ситуація. За словами фахівців підприємства НГВУ «Надвірна Нафтогаз», за добу видобуває 330 тонн нафти. Тому резервуарний парк для зберігання чорного золота швидко заповнюється. Ці резервуари, у мене товарний парк, затарений нафтою. Промисли не мають місця, де зберігати. Я вже переробив і заповнив всі резервуари нафтою. На даний час ми стоїмо. Через повне заповнення резервуарів 2 серпня почався процес зупинки нафтових свердловин. Ми змушені зупинити процес видобутку вуглеводнів з Батьківбабчинського та Пасічнянського родовища. Після закриття всіх 310 свердловин держава недоотримуватиме орієнтовно 1 800 000 гривень ренти за добу. В тому числі наша область щодня втрачатиме близько 90 000 гривень цих коштів. Також постраждають робітники. Працівники мусять контролювати, бо тому що територію, резервуари, уторні шви, згідно їхньої технологічної карти, вони мусять бути, але вони будуть та якби в простоях, що зарплата буде зменшена. На офіційному сайті «Укрзалізниці» повідомлено, що війні цистерни є, і проблема лише тим, що підрядник від «Нафтохіміка» не оформив заявки на рухомий склад в електронній системі. Із довідки від «Нафтохіміка» та інформації з електронної системи АЕС «Месплан» видно, що заявки оформлялись і в червні, і в липні, і вже в серпні. І якщо в червні, в принципі, заявки задовольнялись, то в липні ситуація чомусь раптово змінилась. Стосовно тих бочок, які обіцяні були нам термінової подачі, 150, сказали на залізниці. Чи можете ви сказати про їхню долю? Де вони є і чи ви їх бачите? Ну, станом на зараз з'ясню працівників станції «Надвірна», бо ми особисто не можемо відслідковувати. Так. Порожні цистерни. Поки що нічого не видно. Які порожні станції Кагамлиць? Кагамлиць – це в Кременчузі. Так. Тобто сьогодні, завтра цистерн нас не передбачається. Ну, поки що так. Хіба що це закрита інформація може бути. Якщо ситуація не зміниться, 4-5 серпня НГВУ «Надвірна Нафтогаз» буде змушений зупинити всі 310 нафтових свердловин.